Є багато таких питань, на які відповідає анатомія. Перш за все, вона відповідає на питання, що це. Тобто є таке поняття, як описова анатомія. Ми ще сьогодні багато про це будемо говорити. Ну, перш за все, анатомія вона шукає відповідь на питання, чому, яким чином це проходило. І на кінець вона пояснює, як об'єкт існує. Тобто саме існування об'єкту в залежності від функції, воно важливе в розумінні того, як клінічно можна впливати, в тому числі на організм. Іншими словами, в анатомії пізнання починається від одиничного і слідує до загального. Тобто ми сьогодні ще неодноразово з вами задаємо анатомічну термінологію, і це важливий момент для того, щоб ви зрозуміли, наскільки з одного боку складна, а з іншого боку дуже важлива така складова, як анатомічна номенклатура. Ну, звичайно, анатомія – це фундамент медицини, фундамент взагалі клініки, і предметом вивчення анатомії є людина. Відповідно, організм як єдине ціле буде відповідно з позицій загальної біології. Організм як єдине ціле, організм людини відноситься до типу хордових, під типу хребетних, класу савців, під класу приматів, підряду мав, під сімейство людиноподібних і сімейство людини, а також виду людина розумна. Щодо Homo sapiens є декілька таких пояснень того, що означає Homo sapiens. Звичайно, школи ви пам'ятаєте, що є людина розумна. Але є ще таке поняття Homo sapientis. Це вважається людина мудра. Основні властивості живого організму – це постійний обмін речовини з зовнішнім середовищем, ріст та розвиток, розмноження, активне переміщення в просторі, тобто локомоція, мінливість та спадковість. Є таке поняття, як саморозвиток, саморегуляція і самовідтворення. Це важливі такі поняття для того, щоб, відповідно, людина могла існувати. Звичайно, є системи пропорцій людського тіла. Це дуже такі цікаві історичні також дані. Я думаю, із цих всіх зображень, які ви тут бачите, ви можете впізнати зображення, яке намалював Леонардо да Вінчі. Ось, тобто древнє єгипетське середньовіччя, відповідно, Модолур і 20 століття. Ви можете тут побачити відповідно ці зображення, які показують ці, так би мовити, моменти. Ну, взагалі, вітрув'янська людина, воно найбільш впізнаване, напевно, зображення, яке характеризує те, що, ну, перш за все, є таке поняття, як золоте січення, так? Ось, і кожна структура в тілі людини має певне взаємовідношення до інших. От. Ну, також будете на практичних заняттях. Можливо, хтось із вас захоче створити відео. Є, знову ж таки, на YouTube-каналі така і лист, підказ, да, як його називають зараз. Це презентація або презентація здобувачів освіти. Кожен з вас може створити по анатомії коротке відео. Може, більше там 50 хвилин прислати на пошту, і якщо це буде дійсно якісно зроблено, в YouTube-канал додаємо, і всі, хто долучається до каналу, можуть це також аналізувати, дивитись, і, можливо, хтось із вас буде додатково стимулювати інших для вивчення анатомії своїми роботами. Долучайтесь. Ну, крім того, анатомія – вона належить до таких біологічних наук, об'єднаних загальним терміном морфології. Ну, класично, ви всі були на 1 вересня, так, біля морфологічного корпусу, наприклад, в морфологічному корпусі є відповідна кафедра описової та клінічної анатомії, на якій ви вивчатимете анатомію. Крім того, є кафедра, наприклад, біології, гістології, фізіології. Вони також є морфологічними науками. Загалом
Наприклад, все, що описує форму, якщо взяти, наприклад, географію, це також буде морфологічною наукою, і це також якби дуже важливо. Тобто, наприклад, земна куля має гори, озера, ріки, океани, моря, ось полонини і таке інше. Ну, відповідно, описує наука географія ці структури. Анатомія ж буде описувати відповідно тіло людини. І я би хотів, щоб ви зробили, наприклад, скрін або фотографію цього слайду, і хтось із вас, можливо, креативно зобразить саме такі поняття, як молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний і організмовий рівень. Як ви бачите, якщо говорити я – це молекула, так? Населений пункт – це тканинний рівень, район – це органний рівень, наприклад, серце в серцево-судинній системі, область – це системний рівень, наприклад, серцево-судинна система, ну і вже держава – це організм. Ви пам'ятаєте, кожен із нас є держава, так? Ось, в тому числі кожен із нас є тим, хто впливає на державу, якщо ми говоримо по тому, що відбувається в нас в країні. Ось, перш за все, українці – це дуже міцні історично люди, дуже розумні. Ось, і хотілося, щоб ви несли це упродовж поколінь своїм нащадкам. Перш за все, є таке поняття, як ви зрозуміли, є системна анатомія. Тут вона вже розглядає форму, будову органів, об'єднаних в системи, тому включає такі вчення. Остеологія, тобто вчення про кістки. Артрологія – про з'єднання. Міологія – про м'язи. Відповідно, остеологія, артрологія, міологія об'єднуються в таке поняття, як опорно-руховий апарат. Ми зараз ще поговоримо, чим відрізняються системи від апарату. Сплантнологія – це наука про внутрішні. Відповідно, сплантнологія буде включати травну систему, дихальну систему. Якщо говорити про травну систему, то це, наприклад, буде гастроентерологія, є таке поняття, і гастроентерологія, відповідно, є така спеціалізація для лікування розладів травмної системи. В свою чергу, ангіологія – це буде навчення про судини, кардіологія – про серце, ангіокардіологія – це таке поняття, яке об'єднує серцево-судинну систему, неврологія про нервову систему вчення, ендокринологія про органи внутрішньої секреції і естезіологія про органи чуття. Тут важливий момент, що все, що відноситься до таких вчень, тобто воно важливо в тому, що упродовж року ви вивчите фактично опис всіх цих структур, і дуже важливо, щоб ви розуміли, важливий такий напрям в анатомії – це функціональна анатомія, яка вивчає будову органів і систем органів у зв'язку з їх функцією. Тобто в новому, наприклад, варіанті, який до кінця тижня з'явиться, і ви можете його, як кажуть, використовувати, це так звана посібник для самостійної роботи, там, де будуть з'являтися такі поняття, як напишіть функцію, наприклад, органу, який ви з яким ви працюєте. Ми зараз про це ще також проговоримо. Загалом орган від слова органон грецькою мовою – це частина тіла, яка має певну форму і будову і займає певне місце в організмі, виконує специфічну функцію, має васкуляризацію та інервацію. От я підкреслюю васкуляризацію слово, це відрізняється від слова кровопостачання. Тому що кровопостачання – це тільки артеріальна венозна кров, васкуляризація включає, крім артеріальних і венозних судин, ще лімфоносні судини, запам'ятайте. В утворенні будь-якого органу беруть участь різні тканини, але одна є головною, тобто робочою, і обумовлює особливості його будови та функції. Ну, можна, наприклад, сказати, що серце – орган серцево-судинної системи, але в той же час воно має певну характеристику, мається на увазі по тканинам, сам міокард найбільш
тканина в серце, і вона відіграє величезну таку роль. Крім того, звичайно, як я вже сказав, є таке поняття як апарат. Апарат – це сукупність органів або систем, які мають різні будову або і походження, але виконують спільну функцію. Класично це частотевий апарат, об'єднує дві системи органів, анатомічно і фізіологічно різних, але тісно пов'язаних топографічно. І за своїм походженням, відповідно, частково і функціонально це сечова система і статева система, ну, відповідно, чоловіча або жіноча. Крім того, важливий такий момент, якщо говорити про анатомію, то на сьогодні можна таких чотири основних складових або чотири апарати виділити в анатомії. Це опорно-руховий апарат, який включає систему скелета зі з'єднаннями і м'язову систему. Як ми вже з вами згадували, це буде остеологія, артрологія та міологія, будуть включати опорно-руховий апарат. Фактично, знову ж таки, якщо говорити про підручник з анатомії, це перший том. От, і поставте собі завдання від А до Я його відповідно прочитати. Ну, крім того, знову ж таки, і на YouTube-каналі є аудіозапис. Ви можете, наприклад, в дорозі до університету, крім того, прослуховувати розділи з підручника, які зачитані і відповідно підкріплені деякими ілюстраціями. Внутрішньовий апарат. Внутрішньовий апарат, ну, можна на паралелі провести із спланхнологією. Спланхнологія, як ми вже говорили, це наука про внутрішні. От, включає травну, дихальну, сечову і статеві системи. Зверніть увагу, статева система, а не репродуктивна. Репродуктивна функція – одна із функцій статевої системи. Запам'ятайте це, будь ласка. І, відповідно, два інтегруючі апарати. Інтегруючий перший апарат включає ендокринні залози, серцево-судинну систему та лімфоїдні органи. Тобто в ендокринних залозах, серцево-судинні і лімфоїдних органах присутня якась рідина. Відповідна рідина, яка буде виконувати певну функцію і доставляти певні рідини для того, щоб це функціонувало. Крім того, другий інтегруючий апарат, то тут вже йде взаємодія по нервовим волокнам. Відповідно, є нервова система, органи чуття і загальний покрив, який включає шкіра та грудь. Ну, якщо говорити про найбільший орган в тілі людини, ось, відповідно, це шкіра, запам'ятайте. Великий об'єм, велика маса, величезна функція для того, щоб відбувалася повноцінна рефлексія, тобто взаємодія із зовнішнім середовищем. В свою чергу, якщо говорити про, так би мовити, різновиди анатомії, перш за все, варто згадати про таке поняття, як топографічна анатомія. Ну, загалом кафедра описової та клінічної анатомії. Клінічна анатомія – це розділ вже пов'язаний із топографічною анатомією. Відповідно, якщо говорити про те, що будь-який орган, наприклад, топографічно включає його описання, його локалізацію, включає відповідно скелетотопію, тобто відношення до скелету. Голотопія – це відношення до ділянок, наприклад, якщо це ділянці черевної порожнини, то до ділянок передньої стінки живота. В свою чергу, синтопія – це які органи будуть поруч розташовані. І таким чином можна описувати, ну, будь-який орган, наприклад, якщо говорити про шлунок, який розташований в ділянці номер 1, то це буде епігастрій. От, відповідно, всі ці структури, які є на цьому малюнку, це один із тестів, які ви будете проходити, наприклад, на початку практичного заняття, коли вам будуть говорити, опишіть, будь ласка, правильні назви. Ці правильні назви варто підкреслити, що ви можете робити і описувати, тільки знаючи анатомічну термінологію. В свою чергу, є таке поняття як ембріологія. Ну, зрозуміло, ембріон, так, походження тіла, тобто розвиток від ембріона до плода, далі йде народження,
доросла людина, відповідно, поступово змінюється внаслідок того, що організм старіє. Ну, є таке поняття, як геронтологія. Геронтологія – це наука про фактично життя людей похилого віку. В свою чергу, вікова анатомія, тут вже важливий такий момент, що є певна, наприклад, невідповідність між розмірами і взаємовідношеннями, наприклад, голови до тулуба, до кінцівок у дорослої людини і, наприклад, у новонародженого або у плода. Ось це також варто пам'ятати не тільки педіатрам, ось, але і всім лікарям для того, щоб враховувати це також. Порівняльна анатомія, зрозуміло, це класичний метод вивчення анатомії, який був впродовж багатьох років. Порівняльна анатомія між, наприклад, тваринами та людиною. Ось, в свою чергу, якщо подивитись на ось цю картинку, ось це буде, наприклад, вільна верхня кінцівка людини. Як ви думаєте, яка ось це буде, можете в чаті написати? Відповідно, номер 2, номер. Так, абсолютно вірно. Це кінцівка. Ось це буде, наприклад, собака, якщо в порівняльній анатомії. Скажіть, будь ласка, а можливо, цей знаєте? Так, це птах, абсолютно вірно. Дякую. Зразу ж динамічно. Ну і можливо, ось цей знаєте. Номер 4. Чия це? Рептилія, ласти. О, кит пішов. Бачу кит у відповідях. Абсолютно вірно. Це кінцівка кита. Ну, тобто, але ви бачите, в той же час є певна, навіть за кольорами тут зображена відповідність між того, як характеризуються ці структури. Ну, пластична анатомія, я більш чим впевнений, що у вас серед присутніх є люди, які люблять малювати, ліпити. І це дуже важливий такий момент, в тому числі для лікаря, тому що всі структури, з якими ви будете взаємодіяти, перш за все, ви повинні не тільки чітко уявляти, але в деякій мірі намалювати або ж навіть ось тут, як показано, зліпити. Дуже раджу вам, якщо у вас є, наприклад, молодші брати сестри. Крім того, можете просто взяти, купити пластилін або гіпс, і багато структур, які ви будете зустрічати відповідно на практичних заняттях, ви можете ліпити. Вже з'явилось багато в Інстаграмі, в тому числі і в соціальних мережах, зображень, фотографій студентів, наприклад, із хребцями і таке інше. Ви на практичних заняттях можете це ліпити, можете вдома створювати заготовки для того, щоб поправляти їх на практичних заняттях. Це дуже важливо, щоб ви мануально працювали і створювали те, що ви бачите. Крім того, ну, завжди анатомія людини поділялася на такі, так би мовити, розділи, як нормальна анатомія. І наша ж кафедра довгий час, наприклад, називалась кафедра нормальної анатомії. Далі вона змінила назву на анатомії людини. Ну, зрозуміло, на третьому курсі буде такий у вас розділ, як патологічна анатомія. Тут уже будуть, відповідно, характеристики тих розладів, патологій, які є можливі в тілі людини, але тут ще раз підкреслюю, знаючи лише нормальну анатомію, можна зрозуміти навіть зовні, чи це буде патологія, чи це буде розлад і таке інше. В свою чергу, важливе таке, досить важливе походження раси, так, походження, колір шкіри, ось, і розуміння того, що повинно відбуватися для поступового розвитку організму. В свою чергу, анатомія, вона дуже пов'язана з гістологією, цитологією та ембріологією. От, якщо знову ж таки, з самого початку ми з вами почали говорити про такі поняття, як
рівні організації тіла людини, то тут важливий такий момент, що ми говорили, що є молекулярний, атомний, молекулярний, клітинний рівень, тобто клітини за допомогою мікроскопа можна побачити. Далі тканинний рівень, певні тканини, в свою чергу, і ембріологію також згадував. Тобто є окрема кафедра гістології, цитової ембріології, але це фактично мікроанатомія і дуже великий об'єм матеріалу, який трансформувався в окрему дисципліну для того, щоб ви її вдало подавали і вивчили. Ну, в свою чергу, важливий такий поступове розуміння тіла людини і системний підхід, не ділянковий, а системний підхід, тобто в самому початку вивчити всі кістки, далі з'єднання, відповідно, м'язи, потім внутрішні органи, ну і їх кровопостачання та васкуляризація та інервація, тобто кровопостачання, лімфовідтік та інервація кожного органу. Звичайно, важливий такий момент є потужне кровопостачання, перш за все, всіх систем та відділів для того, щоб функціонував організм. Ну, але без дихання, без серцебиття це неможливо. Ми будемо також з вами згадувати, що в наступних розділах ці важливі моменти. Щодо анатомічних методів дослідження, методики дослідження в анатомії, ну, фактично, як ми вже з вами сказали, це макроскопічний, макромікроскопічний, мікроскопічний і електронно-мікроскопічний методи. Тобто це за допомогою мікроскопу, і мікроскопи можуть бути, відповідно, різної роздільної здатності. Крім того, важливі такі прижиттєві, тобто вони анатомічні за своєю сутністю, методи інструментального дослідження, такі як рентгенологічні, ендоскопічні, ультразвукові, термографічні і магнітно-резонансні зображення. Важко знайти людину, яка не знає, що таке рентген, ультразвук, УЗІ, так би мовити, так, МРТ і таке інше. І ці методи, вони досить такі важливі. Крім того, перший такий метод, який описує тіло людини, це соматоскопія. Соматоскопія, тобто опис, огляд того, як людина виглядає. Крім того, є такі антропометричні дослідження, як вимірювання зросту. Крім того, можна виміряти масу тіла, так, об'єм грудної клітки. Дуже важливий в даному випадку розуміння такого поняття, як варіанти, аномалії. Ну, наприклад, варіанти положення і форм шлунка, ось тут показано, гіпертонічний, ортотонічний, гіпотонічний, атонічний шлунок. І я максимально вас закликаю, коли ви будете опановувати певний матеріал, звертайте, будь ласка, увагу, а це є в підручнику, на вади, аномалії різних систем органів, тому що це дуже важливо в практичній діяльності відповідно. Ну, багато з вас, як кажуть, буде на початку стикатися з різними моментами, які, так би мовити, не співпадають з тим, що написано в підручнику. Коли ви будете знаходитись на кафедрі, ви будете дивитися на натуральні препарати. Ну, от і це дуже важливий момент. Жива людина, відповідно, має певну характеристику органів, в тому числі тіло людини, яке вже, так би мовити, знаходиться, наприклад, на столі як трупний матеріал, воно вже, знову ж таки, певними методиками оброблено, і це має також важливе значення, що це відрізняється. В свою чергу, є такі важливі методи, як розрізи, так? Ну, один із засновників цих методів розрізання, наприклад, замороженого тіла людини, це Микола Іванович Пирогов, це хірург і анатом, який довгий час, в тому числі, працював у Вінниці. От, якщо хтось є із Вінниці, або навіть хтось був, так би мовити, у Вишеньках, там, де він похований і довгий час жив, можете прокоментувати ваші враження від цього музею в чаті. Горизонтальний переріз. Ви бачите, оця червона лінія, вона показує, що тіло людини можна поділити на верхню частину. Верхня – це superior, а нижня – це inferior. В свою чергу, стріловий розріз, стріловий переріз.
або сагітальний сагіта, це стріла. От, і в цьому році, в цьому курсі і в тому варіанті термінології, яку я вам продемонструю, будуть терміни лише з однією назвою, для того, щоб, ну, як я її назвав, усунути неоднозначності і те, що дублюється, і можна різними варіантами використовувати. Тобто, все-таки йдіть від того, що потрібно знати українську назву певної структури або певного перекладу латинських назв. От, ну, в ідеалі ще, звичайно, якщо ви будете знати ще й англійський варіант, тому що сучасний лікар, звичайно, він повинен знати іноземні мови для того, щоб спілкуватися з колегами з інших країн. Стріловий переріз поділяє тіло відповідно на праву та ліву частини. Це буде декстер і сіністер. Ось, ну і вінцевий переріз. Вінцевий переріз по вінцевому шову. Класично це описують. Вінцевий шов лобової кістки поділяє тіло на передню і задню частину, відповідно, антеріор і постеріор. В свою чергу є такі методи дослідження, як корозія, корозійні препарати, наприклад, кровоносні судини серця. Ви бачите, можете бачити тут. Ну і відповідно за допомогою ось такого черепа, натуральний препарат черепа, це метод мацерації. Це дуже складний метод для того, щоб відокремити всі структури, які відповідно є на черепі. Мається на увазі це сухожилки, м'язи, шкіра і таке інше, які проходять. Ну і це дуже складний метод мацерації для того, щоб приготувати кістку. В свою чергу, мікроскопічний метод, мікроскоп, як ви бачите, електронний мікроскоп, це збільшення до 500 тисяч разів, сцинтиграфія, відповідно, ангіографія, ну, класично це вводиться контраст в судину, наприклад, і за допомогою зображення можна бачити, як ці судини розгалужуються. Ось, крім того, от, ангіографія, голови, судин голови, серця. Ну, зараз є апарати, на яких є різні режими для того, щоб це можна було відобразити на екрані. Крім того, звичайно, важливий такий метод це перш за все рентгенанатомія. Ну і, як ви зрозуміли, сайт Anatom.ua. Ну, він для того, щоб вам допомагати навчатися. Крім того, там є рентгенанатомія різних систем, і можна це також використовувати. Ну, ось це, наприклад, червоподібний відросток від сліпої кишки товстої кишки. Тут він кольоровим таким методом забарвлений, щоб підкреслити жовчний міхур, відповідна термографія грудної клітки. Як ви думаєте, що це? Можете написати в чаті. Абсолютно вірно. Це близнюки в це два близнюки, два ембріона в порожненні матки. От, таке щастя також буває, що люди народжують дій. Так? В свою чергу, зображення голови. Це вже буде, ну, як робили його раніше, так? Тобто це лапароскопічний метод. Звичайно, це раніше було так. Зараз цих два хірурга, вони дивляться на монітор, на якому видно зображення за допомогою відеокамер. От, і це дуже, як кажуть, поширений метод абдомінальній хірургії для того, щоб відповідно проводити оперативні втручання. Крім того, є таке поняття, як ендоскопія нижня і верхня, відповідно для того, щоб робити дослідження, наприклад, товстої кишки. Так? Ендоскопія верхня це за допомогою ендоскопу, знову ж таки, можна бачити зображення в різних ділянках за ходом глотки, стравоходу, шлунка, 12-пала кишки. Ну, і відповідно, фіброгастродуоденоскопія – це всі ці походження. Гастро – це шлунок, дооденом – це 12-пала кишка, скопія – огляд. Ну, і відповідно, ви це
постійно ваш словарний запас буде збільшуватись. І крім того, існує дуже багато різних анатомічних програм. Одна із них, наприклад, Visible Body. Ви можете собі завантажити її, наприклад, на комп'ютер, і крім зображень, там бачите також різні моменти, які допоможуть вам. Варто підкреслити, що сучасний напрям в вивченні анатомії це імерсивні технології. Імерсивні технології це додаткова реальність, віртуальна реальність. За допомогою певних програм ви можете це аналізувати і дивитися. Ось це не майбутнє, це вже можна сказати дуже впроваджено не тільки в навчання, але й в практику. От, наприклад, показано, як перед оперативним втручанням хірурги одягають, і це роблять також і в Києві, і в Україні. Тобто, це не думайте, що це тільки за кордоном. Хірург перед тим, як оперативне втручання розпочати, ще раз продивлюється дуже швидко, наприклад, відскановане ту ділянку, в якій він буде проводити маніпуляції. Перш за все, це дозволяє дуже швидко дійти до тої структури, яку треба, наприклад, видалити, або проводити оперативне втручання. І це, фактично, дуже важливий також момент. Моя улюблена теза: можна мати на комп'ютері, так, 20 гігабайт відео, підписано бути на різні канали в Ютубі, можна мати 20 там ще гігабайт різних програм, але перш за все почніть з простого, читайте книгу. Загалом кімната без книг все одно, що людина без душі. Це слова відомого українського діяча Довженка. Ось, знову ж таки, є багато підручників, посібників. Свого боку, от якщо ви прочитаєте 3 тони підручника анатомія людини, який, як ви бачите, і затверджений Міністерством освіти і науки, як підручник для студентів закладів вищої освіти. Ось це 1200 сторінок. Фактично 4-м томом є анатомічна термінологія, яка зараз трошки змінилася. І вам в поміч, знову ж таки, сайт, на якому викладений в тому числі підручник. Можна і читати, і слухати, і дивитись відео. Є багато атласів, один із них Собота, перекладений в тому числі українською мовою. Ви можете також їх використовувати. Анатомічний атлас Фредеріка Мартіні, який також вашим лекторам адаптований і українською мовою. Багато часу, зрозуміло, ви будете проводити за комп'ютером, за різними гаджетами і в телефоні, і таке інше. Але дисциплінуйте себе, щоб максимально також читати підручник і використовувати анатомічну термінологію. Загалом, без знання термінів невідома і сама наука. Саме поняття термінологія – це перелік назв, які прийняті в певній галузі. Якщо говорити про анатомічну номенклатуру, це перелік латинських, частково грецьких термінів, які використовуються в медицині і у різних країнах, і затверджені на анатомічних конгресах, а також є основою медичного спілкування. Тобто той варіант, який я вам пропоную в цьому році, це латинська, українська, англійська. Чим він відрізняється, наприклад, з попередніх, це тим, що змінилась, перш за все, нумерація. В анатомії раніше було 7428 термінів, зараз 7113 термінів. Я вам пропоную розпочати створення такої потужної власної, як би мовити, презентації, можна сказати. От ви використовуєте номер один і пишете, що це загальні терміни, і це слайд, який показує, що в анатомії, якщо говорити загалом, є, як ми говорили, 4 апарати і 5-та складова, і ви знатимете анатомію відповідно, якщо ви будете знати перш за все загальні терміни. І далі, от вертикальний, і шукаєте зображення, яке це показує. Тобто можна зробити ось таку презентацію собі. Чисто описову для того, щоб потім це використовувати в клініці, мається на увазі на клінічних кафедрах для себе, можна ділитися своїми друзями, можна ці терміни, наприклад, поступово накопичувати і
мати розуміння того, як вони показані. Тобто саме в цьому варіанті він адаптований і показує, що є певні малюнки, є певні посібники, в яких є дуже багато помилок завдяки тому, що використовується те, що говорять в нас, наприклад, опорно-рухова система це перш за все опорно-руховий апарат. Тобто опорно-рухової системи не існує, запам'ятайте, є система скелета, система з'єднань, ну, відповідно, м'язова система. В свою чергу, як я вже підкреслив, є кровоносні судини, але немає такого поняття кровоносна система. Я спеціально демонструю те, щоб ви критично відносились до того, що ви будете бачити впродовж використання різних, так би мовити, понять. Ну і знову ж таки, є багато варіантів для запам'ятовування. Як я підкреслюю, є п'ять основних складових в тілі людини. Це загальні терміни: опорно-руховий апарат, внутрішньовий апарат і перший та другий інтегруючі апарати. В свою чергу, довгий час існувало таке поняття, як 12 систем тіла людини. От на сайті є сторінка 12. Ви можете це використати для того, щоб додатково зрозуміти, що йде мова. Термінологічно, наприклад, запалення. Чому терміни важливо знати? Тому що до назви, наприклад, гепар, печінка, додається іт або ит, ну, в даному випадку іт, і це буде позначувати запалення органа, наприклад, гепатит, міокард, м'язова оболонка серця, міокардит, енцефаліт, енцефалон, мозок, запалення, відповідно, оболонок, мозок. І перитоніт, перитоніум – це очеревина, запалення очеревин. З іншого боку, це для означення, так би мовити, запалення в зовнішній оболонці органу. До нас додають префікс пери: перикардит, перигепатит, перискленіт і таке інше. Ну, тут, наприклад, вказано ось міокард. Якщо його буде запалення, це буде міокардит, ендокардит, перикардит, ну і таке інше, тобто інших оболонок. Ну і знову ж таки, до значення локалізації запалення додаються endo-end, mes, це в залежності від того, в якому шарі внутрі. Значить, історично, ну, перш за все, багато таких зображень, наприклад, на скелях і таке інше, говорили про те, що цікава була анатомія багатьом впродовж багатьох років. Сучасна медицина, вона базується на європейській медичній традиції, яка своїми коренями сягає давньої Греції. Тобто саме слово анатомія, анатемно розтинати, звідси слово анатомія. Тобто розрізали трупи, дивилися, що всередині, описували це. Але ці описи були такі уривчасті і несистемні. Перший твір, присвячений анатомії, приписують грецькому філософу-лікарю Алкмеону, який жив у половині 5 століття до нашої ери. Відповідно, багато таких зображень, відповідно, це зображень Гіппократа. Якщо подивитись на декілька зображень Гіппократа, можна зрозуміти, що, напевно, це були різні люди, але загалом Гіппократ – батько медицини, так? І вважалося, що Гіппократ – це філософ, який описував певні розділи для того, щоб це, відповідно, подивитися в майбутньому. Крім того, Аристотель, Вільям Гарвей – це ті особи, які долучалися до опису тіла людини також. Клавдій Гален, тут уже, відповідно, дуже важливо розуміти те, що були анатоми, які описували тіло людини за допомогою, перш за все, порівняльної анатомії. Чому це було здійснено? Тому що неможливо, не було заборонено торкатись тіла померлої людини. Загалом, щоб ви розуміли, навіть на сьогодні тіло людини, яка померла, воно повинно бути за законом або поховано, або кремовано. Тобто в Україні, наприклад, немає такої можливості, щоб людина написала заповіт і
її тіло було використано, наприклад, в даному варіанті як для науки, так? От, саме Клавдієм Галеном було описано будову тіла людини за допомогою порівняльної анатомії, дещо описували за допомогою оглядів, наприклад, органів внутрішніх тварин. І там були певні помилки, і навіть досить суттєві, але з часом, завдяки клінічній роботі і таке інше, бачу, динамічно рекомендують книгу «Учень Авіцени». Ось всім також рекомендую її прочитати для того, щоб розуміти взагалі діяльність в тому часі. В свою чергу, звичайно, тіло людини воно можна зображуватись по-різному. Ось, наприклад, такі фігури, ви бачите, 12 століття, 14 століття, так? Це дуже 15 століття, але тут вже підписані кожна структура, і вам, так би мовити, допоможе це у вашій роботі. Тут треба підкреслити, що різнокольоровість цього вам допоможе запам'ятати. Це вже початок 16 століття. Ви бачите, що тут тазові порожнення, наприклад, порожнення малого таза показані навіть щось схоже на музичні інструменти. Багато різних зображень, які показують, перш за все, діяльність художників. Художники не були лікарями, але вони мали доступ, наприклад, до таких моментів для того, щоб їх зобразити. І це, ну, цим атласом, наприклад, це вже більше 200-300 років, які це показують, і можна навіть по цим малюнкам в деякій мірі вивчати анатомію. Крім того, Якоб Сільвій, один із анатомів, який працював в Паризькій школі, йому належить термін про кафедру анатомії. На кафедрі анатомії в Парижі зображена така картина. Скелет стоїть з пісечним годинником біля труни. Латинською мовою «Hic locus est ubi mors God gaudet sacra vita». Це означає, що кафедра анатомії – це місце, де сама смерть радіє тому, що допомагає життю. Ну, з іншого боку, це один із варіантів того, що показує там, де мертві допомагають живим. Інше перефразування цієї фрази. Лекція в медичному Парижі. Ну, звичайно, не можна не згадати про Леонардо да Вінчі. Він багато анатомував, він мав доступ до трупного матеріалу. Крім того, ну, якщо говорити про його діяльність, Леонардо да Вінчі, він багато чого розпочав, яке потрібно навіть на сьогодні далі розвивати, можна таким чином сказати. Ну, революцію, певно, в анатомії провів це Андрій або Андреас Везалій. В свою чергу, це фронтиспис, тобто титульна сторінка підручника з анатомії, на якій ви можете побачити, відповідно, класичний анатомічний театр того часу. Це, відповідно, на припарувальному столі знаходиться кадавр або тіло померлої людини. Біля нього стоять лікарі, проводиться розтин. Крім того, чому театр? Тому що зверху були музики, грала музика. Крім того, могли зайти пересічні люди і подивитись на це дійство. Ось, ну, праця Везалія, вона перейшла всім книг, які систематизували, перш за все, анатомію, і воно мало велике наукове, перш за все, і освітянське значення, вчила сміливо підходити від всього застарілого і реакційного в науці та житті, натхненно йти вперед до справжнього знання, що спирається на спостереження та досвід. От спостерігайте і досліджуйте. Це не тільки читаючи, це не тільки, наприклад, малюючи, це потрібно відвідувати і кафедру, і дивитися позаурочний час, мається на увазі після занять, якщо є можливість додатково вивчати, це дуже важливий момент. Ну а далі, знову ж таки, фізіологи, анатоми, ембріолог Вільям Гарві відкрив найважливішу функцію організму – це кровообіг. От, ну і багато картин зображують, наприклад, діяльність в певні часи. Марчелло Мальпігі, капіляри, так? Це вже анатомічний театр початку 18 століття. Із гравюри, ви бачите,
багато картин, які зображують. Зараз ці картини трансформуються в інстаграмні, наприклад, фото викладача або і без викладача, студенти біля скелету і таке інше. Я з такої настановчої, як кажуть, моменту підкреслюю, що це синдром першого і шостого курсу, як я його називаю. На першому курсі хочеться всім пофотографуватись на кафедрі анатомії з всім, що там є. І на шостому курсі, коли ви вже випускаєтесь, для того, щоб згадати і відобразити це, як кажуть, в даному моменті. В свою чергу, багато таких історичних картин ви можете побачити. Ну і в Україні варто підкреслити, що Київська Русь саме це одна із найосвіченіших держав була довгий період часу, і сьогодні Україна і українські науковці, і ті, хто походять з України, вони мають певний вплив потужний на те, що відбувається у світі. От церква забороняла робити розтини померлих. Це було так, як і великий вплив церкви, відповідно, був довгий час. Використовували книги Гіппократа, Аристотеля, Галена, Авіцени. Світська школа при Янчиному або Андріївському монастирі була за. В ній було вивчення медицини. Це донька Ярослава Мудрого, відповідно. Тобто тут були певні моменти для вивчення медицини розпочаті. Крім того, для здійснення одного з принципів християнського вчення, це віра без діла є мертва, при монастирях Київської Русі почали створюватись різні благодійні установи і виконували функцію і притулку, і лікарні. Там якби безкоштовне лікування було основним завданням, наприклад, і в Києво-Печерській лаврі. Ось Антоній Агапіт-Печерський, я думаю, що ті, хто ходять до церкви, бачили такі ікони. Це люди, які були при житті, після їх смерті, відповідно, канонізовані церквою в лик святих. Ось, відповідно, Петро Могила. Крім того, варто згадати про Миколу Івановича Перегова. Ми вже згадували частково, коли говорили про топографічну анатомію. Він ввів один із методів анатомічного дослідження, метод послідовного розтину заморожених трупів. Крім того, в 1840 році було в Києві розпочато підготовку для створення медичного факультету університету Святого Володимира. Це зараз університет Шевченка. От і із якщо в 1841 році вступило 29 студентів, то відповідно в 1845 році їх закінчило тільки троє. От, це дуже такий важливий момент, щоб ви розуміли, наскільки складно було в той час вчитися. Миколай Іванович Пирогов, він був один із тих, хто опікувався освітою в Україні і в Києві, і він саме запропонував це. Далі варто підкреслити, що Володимир Панасович Караваєв, це перший декан. Крім того, він був почесним громадянином і першим почесним громадянином міста Києва. Якщо ви в Києві знаєте Караваєва дачі, це також пов'язано з його прізвищем. Вальтер і Козлов. Олександр Петрович Вальтер, Миколай Леонович Козлов – це перші завідувачі кафедри анатомії. Вони, відповідно, Вальтер, він фізіолог, крім того, був і ініціатор будівництва анатомічного театру. Ось перший декан Володимир Панасович Караваєв. Тобто, в 1841 році, приблизно в цей же час, коли ми з вами зараз, як кажуть, знаходимось, це вересень місяць, була прочитана перша лекція з анатомії в університеті Святого Володимира, і бачите, як
наприклад, відбувалися лекції. Це Миколай Горяночко Злов, він демонструє деякі структури, наприклад, в атласі і на таблицях, які тільки в нього були. Всі студенти були в уніформі. Крім того, студенти, як ви бачите, довгий час були тільки чоловіки. От історично це також багато історій і бувальщин можна розповідати про те, чому і як з'явилися жінки в медицині. Ось Олександр Петрович Вальтер, він за його каденцією, так би мовити, було розпочато будівництво і в 1853-му університетський анатомічний театр. Це зараз метро університет, вулиця Богдана Хмельницького, там, де знаходиться Національний музей медицини України. Наступник Вальтера по кафедрі це Володимир Олексійович Мецен. Ця людина, вона принесла світову славу українській науці своїми працями в галузі морфології центральної нервової системи. Підкреслюю, що це дуже важливий момент в будь-якій країні, коли ви будете знаходитися на кафедрі анатомії або в медичному університеті, будуть запитувати, де ви навчались. Ви кажіть, в славетному університеті, де працював, наприклад, Володимир Олексійович Бець і клітини Беца, які характеризують гігантські пірамідні клітини в п'ятому шарі кори півкуль великого мозку рухової зони. От фактично їх знають у всьому світі, і це дуже такий важливий момент гордості і продовження традиції української наукової школи в анатомії. Це гігантські пірамідні клітини. Ось такі вони під електронним мікроскопом. Особисто їх фотографував, наприклад, це із препаратів, яким 150 років, більше 150 років можна отримати таке зображення. От. Ну і далі функціональний напрям в дослідженнях Тихомірова, Спірова, Стефаніса, відповідно, професора Кефілі, професора Бобрика Івана Івановича. Ну і мій вчитель, наприклад, Черкасов Віктор Гаврилович, це також був завідувачем кафедри. Ось картина, яка показує, називається «Аркадські пастухи». Нікола Посин, класицизм 1627 року. Класично ми показуємо цю картину на першій лекції для того, щоб підкреслити, що кафедра анатомії вона в деякій мірі є унікальною і дуже особливою. Якщо говорити про коментар до цієї картини, кожен раз по-різному можна інтерпретувати. Можливо, хтось із вас напише маленьке оповідання до опису цієї картини, яке можна розширити з основних таких посилів. Взагалі, тут показано утопія. Це країна, в якій утопічна країна, в якій ніколи ніхто не помирав. І ось одного ранку три чоловіки вийшли на вулицю, світило гарне сонце, було дуже комфортно, і вони побачили на галявині труну. Побачивши цю труну, вони зрозуміли і здивувалися, невже хтось помер? Цього ж не може бути. Ви бачите, ці два чоловіки, вони оглядають, досліджують цю структуру, а ось цей він відчув дотик. Тобто видно, що це обличчя зляканої людини в деякій мірі, яка відчула дотик чого? Скорботи або смерті, але ці люди його не бачать. Тобто важливий момент в тому числі в навчанні в медичному університеті і при відвідуванні кафедри анатомії, розуміти те, що ви будете бачити на кафедрі анатомії, воно є унікальним, є препарати справжні, і до них треба дуже бережно відноситись. І з повагою до тих людей, які померли, і відповідно завдяки цьому, що їхні тіла використовуються на кафедрі, ви можете це використовувати на цей. Ось моя електронна адреса. Одне питання до вас. Хочете бути щасливим? Так. Ну, будьте щасливі, нема питань. Тобто, якщо є бажання, немає перешкод.